мабуть, ви знаєте, опубліковано, скажімо, на веб-сайті Луцького міськрайонного суду наказ про початок перевірки відповідно до цього закону про очищення влади. Відповідно до наказу, всі судді, зараз їх у нас 21 суддя, всі понаписували заяви відповідно до цього закону про те, що значить, до них не застосовується положення цього закону. Тобто вони що з'єднані на цю перевірку. 10 адресатів, куди направлені пакети документів по кожному судді, які мають провести перевірку і відповідно повернути нам із своїм висновком, чи якісь є порушення, чи нема, тобто чи підпадає строки кожен із строки перевірки. Загальні, максимальні там 60 днів зазначено, зокрема це фіскальна служба, там майно і таке інше. Але скажу, що на сьогоднішній день відповідь є лише від Волинської обласної прокуратури, те, що жоден із суддів не займав посади в прокуратурах і, відповідно, не працював в цей час, про який йдеться в перевірці, законом це передбачено про очищення влади, тому не підпадає по закону. Тобто кожна установа діє в межах своєї компетенції і кожен повинен дати відповідь на ті конкретні питання, за які він відповідає. Більше ніяких відповідей на сьогоднішній день ще не поверталися. Стосовно Віталія Володимировича Ковтоненка, то на сьогоднішній день відкрите дисциплінарне провадження, там по ряду скарг, яке на даний час не розглянуто, воно тільки відкрили є рішення кваліфікаційно-дисциплінарної комісії, в тому числі по тих справах, які ви назвали, це щодо активістів Майдану, де в кримінальних провадженнях приймалися рішення суддею Ковтоненком під заходи забезпечення кримінального провадження. Значить, відкрито дисциплінарне провадження, але воно не розглянуто по суті, рішення комісії немає. Він працює щоденно, кожен день розглядає справи, відходить на роботу, отримує зарплату. Стосовно того, що голова суду не може звільнити, це правда. Там процедура просто трошки інша. Зараз фактично суддів неможливо звільнити, тому що списки цих суддів, які можуть підпадати під названі вами критерії, направляються до Мін'юсту. Мін'юст подає до Вищої ради юстиції. Вища рада юстиції не сформована. Немає органу, який мав би розглянути цю справу. В частині суддів дійсно є проблема, ну вона виключно полягає у тому, що не створена Вища рада юстиції. Там просто не всі члени делеговані, у них немає форуму, вони не можуть почати працювати. От щойно вони почнуть працювати, тоді вже судді можна звільняти, там питань не буде насправді. Ну от це єдине, що я можу зараз сказати, насправді от на сьогодні люстрація суддів фактично заблокована.